До Вінницького планетарію разом із дружиною та двома синами прийшов Андрій Бех. Родина з Харкова. До Вінниці приїхали на початку березня. Розбудило нас звук вибухів дуже сильних 24-го, близько 5-ї ранку. І ми того ж дня поїхали у село до родичів, близько 50 кілометрів від Харкова. Ось, ну, коли за 10 днів вибухи були такі, стали такі, що здригалася не тільки шибка, а вже й двері, то ми зрозуміли, що треба переміщатися кудись подалі. До планетарію прийшли, аби трохи розважити дітей, каже Андрій. Про те, що вхід для переселенців безкоштовний, дізналися вже на касі. Для нас це не критично, а ми могли б заплатити за це. Ми йшли сюди з думкою про те, що ми заплатимо, щоб діточок показати планетарій. Але такий знак чуйності і поваги ми з вдячністю приймаємо. Вінницький планетарій відновив свою роботу на початку квітня, каже директор закладу Олександр Мельник. Відтоді зорганізували безкоштовні лекції для переселенців. Відвідати безкоштовно планетарій – це найменше, що ми як адміністрація парку могли зробити. Тому це була наша ініціатива і вона користується популярністю. Близько 1000 людей відвідали наш Вінницький планетарій. Людям, каже, необхідно пред'явити довідку переселенця. Марія Пращирук із Харкова у планетарій привела двох своїх братів. Це, ну, дуже як приємно, тому що не завжди можна знайти кошти, а дітей хочеться якось відволікти від того, що відбувається в країні, щоб вони, ну, не так звертали увагу на ті речі, які зараз відбуваються. На початку сеансу відвідувачам презентують мультфільм про знаки зодіака, їхні особливості та вподобання. Про зорі та сонячне затемнення розповідає лекторка планетарію Марія Левченко. У закладі жінка працює понад півстоліття. 25 жовтня 57% сонячного диску закриє у нас Вінниці. Відбудеться таке часткове сонячне затемнення. Так, приємно. Після кожної лекції підходять ось туди, там є в нас прохід до пульту, і всі дякують. Ми, до речі, єдиний діючий на Україні планетарій. Київський планетарій не працює, Харків не працює, Херсон не працює. Тільки один Вінницький залишився. Програма буде цікавою і для дітей, і для дорослих, каже лекторка. Щодня проводять по два сеанси. П'ятирічний Роберт із Суспільним ділиться враженнями. Мені все, налагалось. Наталя Колодій, Андрій Нестеров. Новини на Суспільному. Вінниця.